Ми прийшли в парк, той самий. І тут квіти тепер є. Ось такі рожі, такі будуть класні. Пахнуть класно. Тут черепашка є, але ось я їх зараз не бачу. Ну, тут бачу. А от черепашка, голова, я побачила. Голову, вони під водою. Дивіться, він зараз, напевно, що хоче стати туди. Дивіться, скільки тут черепашок, голови. Одна тут під водою. О, бачите, під водою. Вони хочуть погрітися на сонці. Ось такі великі такі. Вони вічно в воді. А тут ще й багато стільки лілій. І фонтан маленький. А лілії. А тут ще й лілії. Жучки маленькі. Ще один кусок я знайшла, а ось тут лісні кольори. Це кольори. Білий, фіолетовий, я всі згадував фіолетовий. Такий. Пахне класно. Пахне так собі. Пахне класно. Оці квіти. Я зараз їх буду годувати. Туди далі йди, не біля живого. Віза, далі йди туди. Іди далі. Дивіться! Ну, чао, какао!